Київ в голос. Київ в голос. Комунікаційна інтерактивна платформа «Київ.ФМ». Київ в голос. Київ в голос. Тут лідери Києва озвучують стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами. На «Київ.ФМ». Мої вітання усім, хто налаштувався на «Київ 98.ФМ». Вітання усім, хто зараз з нами на YouTube-каналі «Київ 98.ФМ». Це проєкт «В голос», наша інтерактивна комунікаційна платформа. Звати мене Світлана Василенко. А сьогодні у мене у гостях незвична для вас людина, можливо. Але у мене сьогодні Павло Кириленко, голова Донецької обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації і лауреат ювілейної загальнонаціональної програми «Людина року 2020» у номінації «Регіональний лідер року». Вітаю вас у цій студії. Вітаю. Власне, номінація на загальну національну премію «Людина року» – це для вас що? Це для мене черговий етап, такий десь несподіваний в житті, коли зв'язались і кажуть, ось ви розглядаєтесь як лауреат. Ну, одне з питань було я, а хто ще, хоча б, ну, щоб це не було якимось там, може, вибірковим ставленням. Є голови також облдержадміністрації, які по показникам, як там відбір проводиться, мені невідомо, по яким критеріям. Будемо по показникам роботи, по, можливо, там віку, то, що мені там казали, що один із я наймолодших там керівників. Ну, я до цього ставлюсь доволі спокійно, і зараз в цілому йде таке омолодження керівного складу, але вік не завжди має значення. Це таке, можливо, дещо суб'єктивне бачення. І для мене це є, знаєте, людину повинні взагалі і суспільство, і оточуючі оцінювати по вчинкам, а не по словам. Можливо, вчинки мої кажуть самі за себе. А там подивимось. Ви задоволені цією номінацією? Адже зараз ви у трійці тих, з кого будуть якраз вибирати людину року. Бути в фіналі – це досить вагомий такий момент. Звичайно, і для себе особисто, і як регіональний лідер, це не є моя оцінка мене особисто. Я впевнений, що це оцінка роботи в цілому, звичайно, під моїм керівництвом, а в цілому облдержадміністрації і команди облдержадміністрації. Тому тут все на себе не може одна людина, якщо вона ж її оцінка проводиться по результатам її роботи, не може вона оцінюватися в такій командній роботі, як, власне, завдяки одній конкретній людині ці результати досягнуть. Літо 2019-го, якщо я не помиляюся, вас призначили на початку липня 2019 року головою Донецької ОДА, так? Так. Це було для вас логічним кроком, ну, з того, що ви робите по своїй кар'єрі, по своєму життю, чи було несподіванкою? Логічним в плані, я носив погони, продовжую їх носити. Тобто, не десь, а суттєве переформатування напрямку діяльності. Але це черговий етап, черговий крок. Але він був впевнений, але, звичайно ж, переді мною стояла невідомість, впевненість, але не самовпевненість в своїх силах, розуміння того, що і як я буду робити. Але, звичайно ж, невідомість ця лишалась, як буде складатися в подальшому, тому що і обсяг роботи, і перелік тих невирішених, безумовно, складних питань, він був дуже значний, і частина з них лишається, частина з них є такими, якщо можна так сказати, хронічними, але все це під силу. Ви не розчарувалися за ці майже 2 роки, що погодилися на цю посаду? Ні. Я взагалі не беру такий принцип розчаровуватися. Все, що
не робиться, робиться на краще. Знаєте, якщо так казати, так я інколи застосовую цей вислів, де крилату фразу «Рискуйте, якщо ви виграєте, будете щасливі, якщо проіграєте, мудрі». Тому тут це виклик, черговий виклик, я його прийняв і ні в якому разі не розчаровуюсь. Ваша професія юриста, ваші посади як військового прокурора допомогли вам у вашій роботі голови ОДА? Так, звичайно. Що саме? Основне – це система, розуміння, як працює система, що таке системний підхід, що таке дисципліна, що таке вимогливість в першу чергу до себе, а потім до тих, з кого ти маєш повноваження. Це питати, не буду казати, вимагати. Інколи вимагати, звичайно, в межах повноважень. І, звичайно ж, це досвід, коли кажуть там військовий прокурор. Насправді я в військовій прокуратурі меншу частину своєї прокурорської діяльності пропрацював, ніж в органах прокуратури пропрацював, ніж в органах прокуратури в цілому. Але той досвід, досвід загального нагляду, який був в прокуратурі, і саме нагляду за діяльністю і рішеннями органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, звичайно, дали, я бачу, дають свої результати, і це є, була певною значимою підготовкою. Чого довелося навчитися от за ці 2 роки? Чого ви навчилися, а про що ви навіть не уявляли? Потік інформації, об'єм роботи, я завжди казав, що на попередній службі, роботі, дуже її було багато, день, ніч, 24/7. Але, скажу відверто, це не можна порівняти з тим, як ти працюєш зараз. Відверто, ти сам собі не належиш. Але я це кажу з радістю. З радістю, тому що потрібно творити, а не руйнувати. Ну, це, я кажу, ті одні з основних моїх принципів. Зіштовхнувся, звичайно, з тим переліком питань і взагалі, так простою мовою сказати, очільник області, тим більше воюючої області, області, яка в війні. Очільник військово-цивільної адміністрації – це дещо інші повноваження по їх повноті, по обсягам. І коли ти практично відповідаєш за все, що відбувається в області. Скільки зараз відсотків області контролюється, як то кажуть, і належить вашому підпорядкуванню? Трохи більше 2/3. Угу. Менше там треті області на непідконтрольній території. Ми живемо далеко. Ми, це я маю на увазі Київ, майже 800 кілометрів від Донецької області. І зрозуміло, що не вся інформація, яка доходить сюди, вона може відповідати на 100% дійсності. Ви між 2, по суті, регіонами постійно перебуваєте. Чи зустрічалися ви, як то кажуть, з міфами у Києві стосовно Донецької області? З міфами я б так не сказав, що прям це якась там міфологія, а не розуміння процесів і ситуації, яка відбувається на Донбасі, якщо її можна розділити або виключно військова тематика, або взяти взагалі господарка, військово-цивільна адміністрація, тобто і військова тематика, і загальне керівництво господарською діяльністю області. Тому, коли зачасту спілкуєшся з людьми, у деяких враження, що так, війна, що там відбувається, особливо там не втручаються, не вникають в суть цього питання, але для себе там уявлення таке, що все розвалене, розрушене, якісь мрачні люди, там таке життя, і в певних випадках воно
покращуються, і одна з моїх основних цілей, щоб це життя у всіх напрямках було покращено в області. Ну, не буду я самовихвалянням якийсь займатися, які результати, то їх вже оцінить голова держави, уряд безпосередньо по своїм напрямкам. До речі, яка зараз комунікація між Києвом державним і Донецькою областю? Наскільки вони відкриті до ваших прохань, до ваших питань, до ваших зауважень стосовно розвитку і зміни області? Комунікація повна. Я відверто, але, знаєте, професії торкнулися, звик казати фактами. З моменту призначення, з 5 липня 2019 року, там рахувати, скільки я на посаді, голова держави скільки разів був на Донбасі з візитами виключно по військовій тематиці, проблематиці, з відвідування області, тому що область зайняла перше місце в проєкті президентської програми загальноукраїнської «Велике будівництво», без якихось розподілень, війна чи не війна, як серед облдержадміністрації. Я просто констатую факти. То відвідування головою держави області є, рахують правоохоронці, коли зустрічі ж відбуваються, відповідний підготовчий процес. Біля 30 разів ось там по відвідуванням таких, які були, скажімо, висвітлені, а вони всі практично висвітлюються на території Донецької області, по Луганській області, там, можливо, менше, там мій колега більш детально може про це сказати, але ось Донецька область. Така кількість разів відвідування головою держави. Комунікація з членами уряду, з прем'єр-міністром постійна. Ну, ідучи сюди, да, зачасту ця комунікація відбувається проблеми. Звичайно ж, я розумію зайнятість членів уряду, голови уряду, але турбуєш по будь-яким питанням, всі з тобою на зв'язку. І пріоритетність вирішення питань стоїть, і воно є, і воно відчувається. Ця пріоритетність відчувається. Я нагадаю нашим слухачам, Київ 98 FM – це інтерактивна комунікаційна платформа «Вголос». Сьогодні у мене у гостях Павло Кириленко, голова Донецької обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації, лауреат ювілейної загальнонаціональної програми «Людина року 2020» у номінації «Регіональний лідер року». У кожної області в Україні є свої сильні і слабкі сторони, якщо говорити про Донеччину. Що це? У чому ви найсильніші? У чому ви маєте підтягнутися, на вашу думку? Сила в тих, хто наповнює область, хто мешкає там. Люди – це працьовиті, талановиті люди, які готові працювати, багато працювати для і мають бажання жити і розвивати цей регіон. Звичайно ж, є серед населення і різні налаштування і погляди. Не буде правдою або не буде чесно, якщо я не скажу, що всі мають там виключно єдину проукраїнську позицію. Як вони це проявляють? Вони приходять на мітинги, вони роздають листівки. Як це проявляється? Чи просто це відчувається? Зараз, знаєте, це відчувається, по-перше, я це відчуваю ментально, тому що я дуже добре знаю Донеччину, я народився і певний час виріс там і до навчання проживав у центрі, в Донеччині, в великому місті, в Макіївці. А відчувається, ментально відчувається, але проявляється, як воно зараз. Якщо брати початок війни 14-15 роки, звичайно, окупація північної частини Донецької області, потім вже, коли до Донецька перейшли, воно було відкрито, виражено, хто був з явним проявом сепаратизму, цих настроїв, проросійських настроїв, потім виключно сепаратистських настроїв. Зараз певна кількість є таких, знаєте, таку фазу вже має латентної
свої незгоди, але зачасту вони просто можуть не висловлювати її. Є кількість людей, знаєте, якщо так м'яко сказати, Баба-Яга проти. Ти їдеш там, що б не робив, а все погано там. Ну, їм буде погано в будь-якій ситуації. І я з цим зіштовхувався там, відкриваєш новий міст, от я дуже запам'ятав такий, він десь... Курйозний був випадок, новий міст в Бахмуті, це вже він був зруйнований внаслідок і постійного руху бойової техніки. Відкриваємо новий міст, він не робився більше 30 років. Їде чоловік, їде автомобіль, опускає скло, і так, там знімальна група, голова області з очільником міста відкриває мост, я його, і, ну, я не є прихильником там перерізання стрічок, і відразу інспектую, мені показують, як він побудований, скільки він буде слугувати, який гарантійний термін, і приїжджає цей чоловік, скло опускає в автомобілі, і прямою мовою, як от хоч щось зробили нарешті там, і поїхав далі. Але дивитись на цих людей і на їх погляди, я вже казав, хто б там як, нехай це певний суб'єктивізм, але правда і кожна людина лишається з правдою сам на сам. Ну, ті, хто щось роблять, їх завжди критикують. Тут і просто треба з цим змиритися, як то кажуть. А ті, хто критикують, вони ж теж бачать, що було, що стало. Було, стало. До речі, які зараз пріоритети в області? Відновлення інфраструктури. Наскільки багато ще треба відновити і в яку суму це може вилитися? Якщо брати підконтрольну територію, не буду прив'язувати і, знову ж таки, нечесно, некоректно буде казати, що відновлення після там війни, після бойових дій, звичайно, є лінія розмежування. Є пошкоджені, є зруйновані будинки людей, які живуть і продовжують проживати вздовж лінії розмежування. Є інфраструктура, до якої не відновлювалося з моменту створення. Такі особливості. Не доходили руки, не виділялись кошти, не було бажання, це можна аналітику, аналіз цього проводити. Але той стан багатьох навчальних закладів, медичних закладів, дитячих садочків, дошкільних навчальних закладів, соціальної інфраструктури, він просто в такому стані, коли йому 60-70 років, і він просто навіть не робився якийсь косметичний догляд за ним. Інфраструктура. Зараз скільки його? Зараз відновлено, так, по статистиці, коли за момент з липня 2019 року інформація з пам'яті, кінець 2020 року річний звіт на колегії, я поставив сам питання, скільки відновлено об'єктів соціально-культурної інфраструктури в області. За мою каденцію близько 100 об'єктів відновлено. Це не тільки школи, садочки, там є там лікарні, там десь косметичний ремонт. Цю інформацію можна надати і офіційно, щоб там хтось не казав, що я там викривлюю дані. Я задаю таке ж питання. Скільки лишилося? Цифру назвали 97. Ну, це від дрібних до більш значимих. Школи, садочки, велика кількість, їх близько 30. Це не тільки за мою каденцію. За мою каденцію 20-й рік 5 нових шкіл, повна реконструкція, капітальний ремонт проведено. 5 дитячих садочків. Це по програмі «Велике будівництво», але є програми обласні, є програми залучення міжнародних коштів Державного фонду регіонального розвитку. Тому це відновлення відбувається систематично, започатковано воно було масово вже програма «Велике будівництво» розділила на такі пули, де і визначено чіткий напрямок, коли ти розумієш,
куди рухатись, і тобі цей напрямок надає голова держави, уряд, і ти розумієш, як рухатись. Але початок був 16-17 роки, вже на Донбасі почали звертати увагу на опорні школи, на школи спочатку, потім оптимізація закладів освіти, це стали опорні школи, і розуміли, коли закриваєш одну школу просто з її мінімальною потужністю, тому що чисельність населення і міграція населення в зв'язку з бойовими діями, звісно, збільшилась, і люди почали виїжджати, і декілька шкіл, деякі школи потрібно було закривати. Оптимізуєш, приводиш діточок до школи, вона стає більш об'ємною, заходиш туди, і там жах. Тому потрібно робити, і робимо. Що в пріоритеті на цей 2021 рік? Соціальна інфраструктура, спортивна інфраструктура. Без якогось там перебільшення, а спортивна інфраструктура також та, по-перше, яка лишилася, на жаль, на окупованій території, якої просто нема в таких промислових, шахтарських містах, де потрібно займати молодь, їх потрібно затягувати сюди, щоб вони тут були, їм було чим займатися, розвиватися, а не, вибачте, шукати собі проведення вільного часу, якого в такому разі буде безліч, розуміємо, за алкоголем, там, наркотиками чи чимось, якимись неприйнятними заняттями. Звичайно, це медична інфраструктура. Буде започатковано в цьому році підписаний договір на будівництво медичного містечка, лікарня третього рівня в Краматорську. Їх всього 5 локацій планувалось по Україні. Зараз першими буде Донецька область, і всі процедури підготовчі пройдуть, і, сподіваюсь, голова держави буде на урочистому закладанні капсули по цьому заходу. І знову ж таки, це не є якийсь там піар-підхід, або ось ми робимо там показати. Це перше будівництво з нуля і будівництво того, чого ми, на жаль, лишилися. Такого рівня лікарня лишилась в окупованому Донецьку. До речі, як ви впоралися з цим роком COVID-19? Легко сказати, що було. Нічого не сказати, було дуже важко, дуже важко, як і великій кількості областей. Спочатку, якщо брати початок 20-го року, жорсткий карантин, велика кількість населення навіть підконтрольної території, там з тимчасово переміщеними особами, по-різному рахувати, хто постійно проживає, там 2-100 мільйони брати. Ну, офіційна статистика 1 800 000 іде, але є внутрішньопереміщені особи, які зареєстровані, вони можуть постійно не проживати на території області. Тобто вони постійно переходять з однієї частини області на іншу, чи просто переходять в інші області? В інші області, а довідку можуть мати на території області. І певна частина, звичайно ж, до пандемії, до закриття, у нас же працюють КПВВ, контрольно-пропускні пункти в'їзди-виїзду з тимчасово непідконтрольної території. І особи також, які мешкають на непідконтрольній території, але зареєстровані тут для отримання, відповідно до закону, соцвиплат, пенсій, пенсійного забезпечення. Тож, ковід, кількість населення велика. Спочатку, коли процеси переміщення були закриті, був більше контрольований, а потім, звісно, літо, перша хвиля пройшла, вже люди також розслабились, відпочинок, літній період, потім відпочинок за кордоном, і пішов, звичайно, приріст, але зараз лікарні, їх у нас законтрактованих з Національною службою здоров'я України 27, які здійснюють виключно послуги по надання допомоги по ковіду. Вони всі забезпечені кисневими концентраторами. Завдання голови держави було не менше 80% ліжко-місць, виділених під ковід,
повинні бути забезпечені киснем. Статистика, сухі цифри у нас 87%. Зайнятість ліжок зараз близько 20%, знову пішов приріст, там два тижні тому було 14,5, тобто знову ми бачимо приріст. Але ситуація повністю контрольована, і щотижня селектори з керівництвом Офісу Президента з цього приводу, ну а у мене постійний щоденний, щодобовий контроль цього питання. Щеплення до вас приїхало? Приїхало, приїхало щеплення. Що робите вакцинацію? Вакцинацію військові медики поки що. Військові медики. Ви зараз живете на межі. Наскільки контрольована ось ця межа і наскільки вона безпечна для мешканців Донеччини, яка є українською, державно? Лінія розмежування. Я не просто живу, звичайно, я тісно, щільно спілкуюся з керівництвом операції Об'єднаних сил, Донецька область, війна. Тобто там орган управління є ще операція об'єкомандувач, операції Об'єднаних сил. Військові готові, напоготові виконувати всі завдання Верховного Головнокомандувача і відразу також і відразити наступ. Постійно ситуація в повній бойовій готовності і ніхто не розслабляється. Це я не чую, я бачу, я там буваю, часто буваю і на передовій, звичайно. Для багатьох тих, хто на початку бойових дій переїхав в інші регіони України, все ж таки Донеччина – це рідна, це батьківщина, місце, де вони народилися, виросли, де залишилися їхні батьки, там ще якісь родичі. Чи багато людей повертаються зараз? От ви розказуєте, підконтрольна територія Донецької області відроджується, відновлюється, ремонтується. Ну, тобто, жити там можна комфортно, так? Наскільки я зрозуміла. Чи повертаються і у якій кількості повертаються? І чи можна сказати, що з року в рік цих людей стає більше? Повертаються, так, тенденція до повернення навіть до лінії розмежування. Коли ця тенденція по лінії розмежування пішла, коли всеосяжне припинення вогню було досягнуто, зараз ми знаємо, і яка проблема знову виникла з цього приводу, але люди, які чують, що дійсно тиша, повертаються до своїх домівок, до лінії розмежування. Лінія розмежування, для розуміння, це не якесь там захмарне, там десь ворог перебуває. Це 500-700 метрів до лінії, до переднього краю, до окопів окупантів. Тому повернення, знову ж таки, статистика. Місто Краматорськ, Донецька обласна державна адміністрація. До війни, до 2014 року, місто Краматорськ, населення трошки більше 100 тисяч. Зараз 195 тисяч населення. Дороги, інфраструктура, краще один раз побачити. Як просто до вас можна приїхати? Я думаю, що дуже багатьом киянам цікаво, чи можна зараз приїхати. Ось, ну, я не знаю, чи можна сказати з туристичною метою, але просто, щоб подивитися, що відбувається там. Абсолютно просто. Зараз, знову ж таки, повертаючись до карантину, зараз по зануванням карантинних обмежень Донецька область перебуває в помаранчевій зоні, тому проїзд через блокпости, тобто на в'їзді стоять блокпости по і контрольовані всередині підконтрольної території, в'їзд по без перепусток, догляд і все, будь ласка. Як я їжу сьогодні там вночі, ну так, я вчора ввечері льодову арену ще відкривав, там в 20-й вечора, ну ніч їхав, ще багато питань робочих, знову ж таки, по області. І дорога, гарна дорога, 750 кілометрів, 7 годин я тут. Так може, ну хтось більш повільніше рухається, я поспішав. 7 годин тут. Дорога, також кажу, краще один раз побачити. На завершення нашої розмови я хочу завершити більше далеким від політики запитанням. За що ви любите Донеччину?
Люблю її за той підхід, за тих людей, істинних патріотів, завдяки яким ця область розвивається. А саме, це гідність, честь, патріотизм, які дали можливість встояти на і в тих складних випробуваннях, тому що не зрозуміло, що відбувалося б із іншою частиною Донбасу. Ті люди, які зрадили, і хто ходив, ну, не буду переходити в політичні моменти, але в тому числі де певна частина і правоохоронних структур, які там називають зараз себе міністрами чи ще кимось, я їх до цієї категорії не можу віднести. Але працьовитість, гідність і любов і бажання розвивати свою область, але дещо їх потрібно, скажімо, на цей шлях наводити не гучними промовами і розмовами, а своїм прикладом. І вони цю ініціативу, ідею обов'язково підхоплять. Я дякую вам за розмову. Єдине, що після цього інтерв'ю я хочу вам побажати, це сил. Дякую. Вистояти. Дякую. Я нагадаю нашим слухачам, Павло Кириленко, голова Донецької обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації. Він також є лауреатом ювілейної загальнонаціональної програми «Людина року 2020» у номінації «Регіональний лідер України». Власне, мене звати Світлана Василенко. Це був проєкт «Вголос», інтерактивна комунікаційна платформа. Ви слухаєте нас о 21:00 на Київ 98 FM, і у будь-який зручний час ви нам пишете, коментуєте і також приєднуєтеся до нас на нашому YouTube-каналі «Київ 98 FM». «Київ вголос». Комунікаційна інтерактивна платформа «Київ FM». «Київ вголос». Тут лідери Києва озвучують стратегію розвитку міста та відповідають за результати перед киянами. На «Київ FM».